Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. За допомогою іпотерапії реабілітують бійців операції Об'єднаних сил у Старокостянтинівському шпиталі. Там перебуває 22 військовослужбовці. 21 із них проходить реабілітацію верховою їздою. Іпотерапію у шпиталі розпочали з весни цього року. Чому корисна верхова їзда та як бійці операції Об'єднаних сил ставляться до такого виду реабілітації, дізнавався Михайло Жила. На чотирьох конях на території Старокостянтинівського шпиталю сидять вихованці кіноспортивного клубу «Козацький герць». Бійці операції Об'єднаних сил підходять до тварин. Ті, у кого важкі травми, водять коней за вуздечку. Інші сідають верхи. Сказали, що приїхали коні, там потрібно вийти і в цілях реабілітації скористатися цією можливістю. Я одразу зголосився з непростої причини, то що будь-яка процедура, будь-яка можливість, яка нам надається, якщо ми вже сюди потрапили для реабілітації, її потрібно використати. Одразу якось знайшли спільну мову і спроводжати ми з самими тваринами. І взагалі-то, в принципі, воно якось дає спокій. Дивишся на коня, він спокійний, і ти також заспокоюєшся, і це дає якийсь душевний спокій самому тобі. Розвідник Роман, позивний «Монгол», просить спілкуватися праворуч від нього. Каже, від контузії погано чує правим вухом. Мені іпотерапія дуже сподобалася, бо спілкування з конями – це така штука доволі рідкісна в нашому житті. Тим паче, що на службі в зоні бойових дій взагалі ми тварин майже не бачимо. Тобто багато позитивних емоцій. Іпотерапія є одним з цілого комплексу заходів, які спрямовані на реабілітацію учасників АТО на сході України. Безумовно, вона для них є дуже важливою, дуже потрібною, оскільки сприяє їхньому покращенню як фізичного, так і психологічного стану, їхнього самопочуття. Пацієнти контактують з природою, вони контактують з конями і на цьому фоні можуть як розвантажитись психологічно, емоційно. Для цього не обов'язково, щоб пацієнти, власне, їздили на конях. Можливий тактильний контакт, можна провести коня за вуздечку, можна погладити коня, покормити його. Тут більш важливий сам контакт з живою природою, як таковою, а не сам процес їзди, оскільки, звичайно, є пацієнти травмовані, в них є якісь проблеми опорно-рухового апарату, тобто не кожен з них, власне, може на коневі кататися. Федір Лавров заснував кінний клуб 20 років тому. Як тільки лікар Павло запропонував реабілітацію бійців за допомогою коней, одразу погодився, каже Федір. Я погодився, бо це спільна справа. Реабілітація, будемо казати, військовослужбовців – то святий обов'язок кожного українця, бо то наші захисники, від них залежить, будемо казати, незалежність України і залежить наш мирне небо і спокій на нашій землі. В госпіталі іпотерапію проводимо з весни цього року, каже Федір Лавров. Свої послуги клуб надає безкоштовно. Зараз у кінній школі займається 30 дітей, підлітків та чоловіків віком від 3 до 22 років. У клубі 24 коня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини. Жителі Шидлівців Чемеровецького району Валентина та Віталій Шлапаки виступають проти застосування в межах села гербіцидів. Кажуть, після обробки односельцем сусідньої ділянки в них загинула частина городини та урожай вишень. А овочі, які залишились, подружжя боїться їсти, щоб не нашкодити здоров'ю. Ми побували в селі Шидлівці, аби побачити все на власні очі. Валентина Шлапак показує город, який межує з земельною ділянкою, де росте соя. Саме її, за її словами, односелець на початку червня обробив гербіцидом від бур'янів. Для того проблення ми частину вже вимикали цих соняшників, а це просто ті, що от залишилися. На ділянці, де шлапаків росте кукурудза, бур'янів нема. Віталій Шлапак каже, після обробки соєвої ділянки сусідом вони свою картоплю від шкідників не кропили. На городі не було нічого, ні колорадських жуків, ні комахів, нічого. Картоплю ми не кропили. Картоплю на цьому городі Віталій і Валентина Шлапаки посадовили ще перед першим туром президентських виборів наприкінці березня. І в цій порі мали би вже її копати. Але картопля загинула у червні, а тепер цвіте. Картопля почала зеленіти другий раз і де-не-де вже її цвіт. Якщо вона другий раз прийшов процес вегетації, я не думаю, що там щось під нею буде.
Город, на якому росте соя, обробляє родина олійників. У них три власні паї та наділи людей, які дозволили використовувати їхню землю. Вирощують городину, сою і зернові. Ольга Олійник каже, сою вирощують на продаж. Ми в селі, нам за щось треба жити. Володимира Олійника ми застали на жнивах в іншому селі, Сокиринцях. Чоловік не приховує, сою обробляв гербіцидом. В червні крупили город, крупили раундапом. Гербіцид сплошної дії, але він, дивіться, після того я її не зачепив межу. Я покропив город оприскувачем попри межу, я кропив ручним пульверизатором. Є сусіди, які бачили це все діло. Валентина Шлапак каже, хімікати потрапили на її город. За 3-4 дні кукуруза почала жовтіти. Колір поміняла картопля. Тоді я звернулася в нашу територіальну громаду, правда, з усною заявою, щоб виїхали і оглянули город. Була комісія в складі 5 чоловік. По сьогоднішній день акта обстеження ніхто нам не дав. Виїхали служби, Щемировець, подивилися, сказали, що, бо я спитала, що нам далі. Вони сказали, що вони ніякого, ну, не бачу, щоб ми щось зачепили чи спалили. І поїхали. Юрій Завальнюк, начальник відділу екології та природних ресурсів Чемеровецької райдержадміністрації, каже, хімікат, яким 2 червня обробили сою, міг нашкодити городині. Гліфосат в дійсності може завдати шкоду як картоплі, кукурудзі чи будь-яким іншим рослинам, якщо туди попаде. Обробляти потрібно тільки зранку або пізно ввечері, щоб було і була безвітряна погода. Застосування гербіцидів, каже Юрій Завальнюк, проблема в селах Чемеровецького району. Багато цих скарг не в письмовому вигляді, а в усній або в телефонній розмові. Багато зараз скаржиться не тільки на це, а близько полів, що кроплять, самольоти кроплять зараз дуже багато. Що, ну, там ж з висоти вітер чуть задує і все село в задусі. Зі слів Юрія Завальнюка, до медиків чи до суду ніхто зі скаржників не звертався. З всіх тих скарг в лікарню, якщо я не помиляюся, ніхто не звертався за допомогою, чи на фельдшерсько-акушерський пункт. Заборонити ж сіяти в селах на безгосподарських ділянках культури, які вимагають кількоразової хімічної обробки, районна влада не може. Ми можемо дати їм рекомендаційний характер. Валентина Шлапак до суду не зверталася. Наразі вона чекає письмового заключення комісії. Світлана Воробок, Олександр Горішевський, новини. Фестиваль «Гальчевський фест» триває у Хмельницькому. У другий день заходу глядачам представили сцену авторської пісні, сольні речиталі, концерт-лекцію та читання віршів поетів з різних міст України. Про це нам розповів директор фестивалю «Гальчевський фест» Валерій Гладунець. Серед молодих поетів – Дмитро Луняка з Вінниці. Пишу прозу, вірші, ну, скажімо так, пишу про людей, про те, що бачу, про те, що відчуваю, про те, що, можливо, десь колись торкає. Сьогодні буду представляти громадянську інтимну лірику. До цього був на Донцов-фесті, от це, скажімо так, братній проект, який відбувся в Мелітополі от ще 2 тижні тому. От, в принципі, мені подобається такий формат. От, я сподіваюся, що такі фестивалі будуть проходити і надалі. Також сьогодні у Хмельницькій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відбувся диспут на тему, як Євгальчевський – видатна постать української історії. Участь взяли історики з Хмельницького та Києва. Беру участь в історичному диспуті, де представлю мною підготовлений, але не опублікований рукопис Якова Гальчевського «Думки про долю України». А також це буде фотолекція з представленням фотографій студентів, випускників Української господарської академії в Подібрадах, вояків армії УНР, які були виходцями з Проскурова, Кам'янця-Подільського та інших міст на території сучасної Хмельницької області. Сьогоднішній фестиваль – це вже черговий фестиваль, присвячений Якову Гальчевському, відбувається на Поділлі, на Хмельниччині. Власне, це є батьківщина його, бо він, власне, народився на Хмельниччині, на Поділлі, і тут відбувалися його найважливіші віхи життя, тут проходила його повстанська боротьба. І так далі, і так далі. Ми будемо презентувати і цю брошуру, і будемо презентувати черговий матеріал, який пов'язаний з відомими уродженцями Хмельницького краю, славного Поділля, які брали активну участь в боротьбі за здобуття української державності у 1917-20-х роках. 84-річний Микола Кондратюк був ініціатором збору коштів і будівництва 4 храмів у селах Шепетівського та Славутського районів. Про це розповів помічник у будівництві односелець Миколи Володимир Бузель. За його словами, громади під керівництвом Миколи збудували храми у селах Пашуки, Бачванівка, Славутського та Вачів і Великий хутір Шепетівського районів.
Загальний метраж чотирьох храмів сягає 591 квадратного метра. Першу церкву у селі Вачів Микола Кондратюк почав відбудовувати у 1982 році. Храм відновив за півтора року. Зробили купола. Купола зробили і поставили купола, і там чистили трошки це все діло. А тут, де був клуб, там все зроблено під вівтар, як вона зробилася під церква, як церква. Так як вівтар, то була сцена, то на сцені сидів. І так вони дочі і зразу почали, зробили коностат. Завалену покрівлю і часткову стіни старої дерев'яної церкви у селі Пашуки разом з громадою відновив за два роки – з 1987 по 1989 рік. У рідному селі Великий Хутір закинуту будівню колишнього лісництва переробив під храм. До мене звернувся Микола Іванович Кондратюк і сказав: «Володя, знаєш, треба, щоб ти допоміг в одній справі». Кажу: «А я кажу, в якій справі?» А він говорить до мене: «Я обдумав, обсудили ми. Ми обсудили, ми хочемо побудувати в хуторі церкву. А що починати? В нас немає ні копійки». У перший день зі всього села ми зібрали 280 радянських рублів, пригадує Володимир Бузель. Храм будували з 1989 по 1992 роки. Четверту церкву Микола Кондратюк відновив у селі Бочманівка Славутського району у 2005-2006 роках. За його словами, колишній храм перетворили на пошту, клуб і сільську контору. Згодом клуб таки переселили у приміщення дитячого садка, контору в колгоспне приміщення, пошту у приміщення колишнього медпункту. До війни була, мій тато там був старостою церкви. Вона строєна ще у 1640 році. Отець Сергій Панчук каже, нині хуторську церкву відвідує 130 прихожан. Ганна Носоль відвідує храм. Не було церкви раніше, але зараз вона ж є, збудували всі, якийсь казав, прихожан. І ходимо ми до церкви. Раніше прихожани ходили до храму за 8 кілометрів у село Вачів, котру також відновив Микола Кондратюк. «Я ще хочу побудувати одну церкву», – каже чоловік. «Купити маленьку хатинку, і з маленької хатинки думаю, що ще буде і церква, як Бог мене піддержить, на сили дасть». Михайло Жила, Віктор Кривий, новини. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!